Геннадій Труханов впевнений у своїй перемозі на наступних виборах мера Одеси. За словами міського голови, він обов'язково висуне свою кандидатуру. Водночас чинний мер відмовився назвати ім'я того, хто міг би скласти йому конкуренцію, підкресливши, що такого політика немає в принципі. Також Труханов спростував, що найближчим часом відбудеться позачергова сесія міськради, на якій буде переобраний секретар міськради. Річ у тому, що у разі дострокової відставки міського голови саме секретар виконує обов'язки мера. Зараз цю посаду обіймає Олексій Потапський від «Європейської солідарності».